І на сам кінець поговоримо про те, що відбувається на території Російської Федерації, якщо локальніше Білгородської Народної Республіки. Пам'ятаємо, що там періодично тривають бої між російськими вояками та Легіоном Свободи Росії РДК, які не згодні з путінським режимом. І схоже, що влада Російської Федерації не дуже намагається поновити контроль над зайнятими повстанцями територіями. Зокрема, Нову Таліжанку вже 7-й день контролює російський добровольчий корпус, про що вчора ввечері вони відзвітували, і сьогодні виходить вже 8-й день. Друзі, вже 7-й день підряд бойці російського добровольчого корпусу контролюють населений пункт Нова Таліжанка. Другої влади, крім РДК, тут немає.